Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури, нецензурнет». Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Знаєте, дуже часто доводиться чути від деяких людей, які ти кажеш, от, подивіться, що відбувається в Україні, проблема, Зеленський узурпує владу, передає свої повноваження ніким не обраному Андрію Єрмаку, який, по суті, вже є тіньовим президентом України. І тобі починають говорити, як в тому старому фільмі «Red Heat», а які ваші доказательства? І ти розказуєш якісь доказательства, які ніколи до людей не доходять. Ну, і знаєте, от так часто буває, що українці більше вірять закордонній пресі, закордонним ЗМІ. Тому давайте, друзі, у нас сьогодні буде таке відео, де я просто вам, по суті, розкажу дуже докладно матеріали однієї дуже цікавої статті в достатньо авторитетному виданні Business Insider, яке присвячено, власне, тому, феномену, про який не дуже люблять говорити, тому що, ну, ви ж пам'ятаєте, Зеленський у нас сказав, що він з олігархами бореться. Тільки забув сказати, що він при цьому створює своїх. І ці олігархи, ну, ми тепер знаємо, да, з його прес-конференції, що у нього там буквально 5-6 людей, які оточують, це єдине, кому він довіряє все. От вони, по суті, і стають новими олігархами. Ну, і щоб це не виглядало, що знов проклятий парахаскот Буткевич розказує якусь фігню, отже, цитуємо статтю в Business Insider журналіста Пола Старобіна. Отже, наприкінці вересня відповідальний у Раді національної безпеки США за міжнародні економічні питання Майкл Пайл надіслав своїм колегам в Україні робочий проєкт з переліком реформ, які Білий Дім очікує від Києва в обмін на власне продовження фінансової допомоги з боку США. Серед них посилення нагляду за державними підприємствами в енергетичному секторі, а також, звичайно, кроки, що сприятимуть більшій прозорості та підзвітності під час післявоєнної відбудови країни. У широкому сенсі мета полягала в тому, щоб побороти, власне, корупцію. До речі, я нагадаю, друзі, що по великому рахунку нічого фактично з того, що нібито було пообіцяно паном Зеленським тоді, так зроблено і не було. Серед одержувачів лист Пайла також значився Офіс Президента України. Це команда нібито з п'яти десятків, але як ми тепер знаємо від слів самого Зеленського, це буквально 5 людей, які реально, які він довіряє, які є командою. На чолі, власне, з Єрмаком, давнім другом Володимира Зеленського, людиною, по суті, найвпливовішою людиною в країні, якого так зараз вважають. Дехто навіть вважає його, по суті, впливовішим за президента. Знову ж таки, не мої слова, американські журналісти. Так сталося, що день відправлення цього листа пан Старобіл, оцей от журналіст, був у Києві, де зустрівся з виконавчим директором Центру протидії корупції Дар'ї Калинюк. Вона розповіла цьому Старобіну про реалії української, так би мовити, політико-економічної структури влади в епоху Зеленського-Єрмака. За її словами, повномасштабне вторгнення в Україну у 22-му році значною мірою знищило старе покоління олігархів, які користувалися, ну, скажімо так, повною свободою дій раніше. От, старі титани більше не мають тієї влади, яку вони мають колись, да, і яку вони зберігали над парламентом, над засобами масової інформації, а багато їхніх промислових активів опинилися на територіях, які або тимчасово окупували російські війська, або просто ці заводи вщент знищені. Але погана історія, власне, не в тому, що, по суті, хоча стара олігархія зараз не має того впливу, як вона мала тоді, пан Єрмак у нас, по суті, створює нову систему олігархії, над якою він головує. За словами пані Калинюк, Єрмак через своїх заступників в Офісі Президента та міністрів Кабміну по суті, маневрує, щоб встановити контроль над значною частиною економіки України, а також над її правоохоронними структурами та службами безпеки. Тобто, по суті, він просто тепер будує олігархію на державній системі, тобто використовуючи свою посаду, яка, нагадаю, по ідеї, не дає йому права ні на що, ну, але кого це цікавить. Власне, те, що ця пані Калинюк описувала, по суті, є формуванням такої собі випадкової олігархії під прикриттям воєнного стану, пише цей американський журналіст. Подібні побоювання щодо Єрмака широко поширені в Києві. Єрмак – це татечко, який вчить, скажімо так, цих дітей керувати бізнесом, сказав журналісту ще один співрозмовник, генеральний директор компанії з виробництва доврів Юрій Алаторце. Під бізнесом Алаторце має на увазі, от, власне, цю всю політичну корупцію, яка розведена командою Зеленського. Він також нагадав, що Єрмак і Зеленський – це люди, які контролюють керівну партію «Слуга народу», яка має більшість у парламенті. Нам це очевидно, але для американців треба це дійсно нагадати. Звичайно, сам Єрмак заперечує, що використовує АП для розкрадання України. При цьому радниця і пресерша господина Єрмака, а також подейкують кураторка кількох телеграм-смітників, типу вертикалі, це я вже від себе додаю, мадам Дар'я Зарівна сказала Старобіну, що така критика відображає інформаційну війну проти керівництва України, яку, звісно, веде хто?
Тара-та-та-там, Росія. Да. Вона також додала, що українські олігархи, які протистоять команді Зеленського, ну прям протистоять кошмар, да. Особливо як ті, у яких це я від себе додам, які сидять, чиї канали працюють в єдиному телемарафоні за державні бабки. Так протистоять, у тіпу-сіпу як протистоять. Да. Так от, значить, вони використовують український медіаринок, виявляється, для боротьби з антикорупційними реформами. Прям сльози душать. Але корупція, яка вже по великому рахунку ні для кого не є секретом, як зазначає власне автор статті, саме на Офіс Президента України Білий Дім розраховує, по ідеї, викорінення цієї системної корупції. От ви розумієте, в чому проблема найбільша? Тобто ті люди, які, по суті, її головним цим. Ну, ладно, менше з тим. Отже, що пише журналіст далі. Ставки високі. Український солдат на фронті ризикує своїм життям не заради того, щоб повернути контроль над урядом та економікою своєї країни найбільш хижацьким гравцям. Такий результат, навіть будучи поразковим для Росії, означав би повну поразку і для України, пише цей журналіст, і для Вашингтона. Тим часом Сполучені Штати вже виділили близько 67 мільярдів доларів на оборону України, а вартість післявоєнної відбудови, за там деякими оцінками, може перевищити трильйон доларів. Ви розумієте, да, які гроші стоять на кону? Що завадить менеджерам нової олігархії розкрасти такі величезні суми, які більше ніж у 5 разів перевищують довоєнний валовий внутрішній продукт України? До речі, на підтвердження цих слів згадайте те, про що питала журналістка «Дзеркала тижня» пані Відєрнікова Зеленського на прес-конференції, про те, як тихенько на днях Кабінет міністрів намагався абсолютно грабіжницьки, абсолютно шахрайськи протягти от той, от, по суті, абсолютно антилюдський, чисто забудований, підвибудований під структуру «Слуги народу» закон 5655, який мав, по суті, дати можливість керівним структурам Зеленського вирішувати в ручному порядку все, що буде будуватися в Україні на майбутнє. От просто все. Тільки хай, які підняли і «Дзеркало тижня», і «Цензор», в результаті змогло хоч на певний час припинити цю історію. Нагадаю, що закон цей був прийнятий Верховною Радою завдяки голосам ОПЗЖ і уже більше року лежить непідписаним Зеленським. Він його не ветує при цьому офіційно. Зазначу, що навіть хоча Зеленський брехав на прес-конференції, що там це його рішення, це все чуш собача, насправді було кілька звернень від Єврокомісії, від різноманітних європейських структур, які прямо не те, що забороняли, просто дуже вкрай не рекомендували підписувати цей корупціогенний закон. Ідемо далі, друзі. Значить, це от продовжуємо про ці гігантські бабки, на які претендує нова українська Зе-олігархія. Отже, це буде шалене годування акул, сказав колишній інвестиційний банкір у Києві Роланд Шпіц. І найбільшими акулами, за словами цього Шпіца, як правило, і в даному випадку на 100%, стають люди при владі. Новий натовп завжди найбільш голодний, додає він. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор вважає, що Зеленський багато в чому залежить від Єрмака. Ця залежність поширюється і на питання політичної делікатності. Журналіст запитав Тейлора, чи є Єрмак частиною, ну скажімо так, рішення для створення кращої України або ж є частиною проблеми. Я бачу Зеленського частиною рішення, дипломатично відповів Тейлор. Про Єрмака він не сказав нічого. Тара-та-там-там. Це до питання про незамінність Єрмака, без якого нам нічого не дадуть грошей, ППО і вообще буде срака. Угу. Так от, продовжуємо. До приходу до влади Зеленського бізнес-олігархія в Україні, як і в інших пострадянських країнах, працювала за принципом здобичі. Тобто за принципом «хто сильніший, той і правий». Чесний підприємець не був зацікавлений в створенні компанії, знаючи, що в разі її успіху один з кланів може втрутитися в її діяльність, ну і, по суті, просто все заблокувати, захопити контроль над нею попри захист формальні законодавства. Поки лідери кланів ставали мільярдерами завдяки захопленню промислових і фінансових активів, Україна тим часом залишалася бідною країною, а її багатство регулярно викачувалось в офшорні рахунки. У 2018 році, за рік до обрання Зеленського, Україна була найбіднішою країною Європи з доходом на душу населення менше 3000 доларів США, на 8% нижче, ніж, наприклад, у Молдови, яка посідає друге місце. Боротьба з корупцією, продовжує американський журналіст, частково випливає з глибокого культурного розколу всередині України. Безсумнівно, як каже Єрмак, кремлівські пропагандисти у Москві прагнуть зобразити уряд Зеленського як лігво злодіїв. Проте думка про те, що Єрмак будує олігархічний клан за допомогою сумнівних заступників, як правило, походить від найбільш орієнтованого на Захід і добре освіченого сегменту українського суспільства, пише американський журналіст, друзі. Людей, які вільно розмовляють англійською мовою і, мало того, почуваються як вдома в Європі та в Америці. Вони, як правило, молоді
та не відчули на собі всю силу Радянського Союзу. Знову ж таки, друзі, для чого я вам це все зараз читаю? Тому що це ж, по суті, не мої навіть слова. Це слова американського журналіста. Як він бачить ситуацію з формуванням нової зе-олігархії? Колишній віце-президент Укрнафти Роман Ільто, який зараз працює в посольстві в Швеції, в Києві, займається питаннями енергетики та екології, каже, що з початком війни контроль над енергетичним сектором захопив новонароджений олігархічний клан на чолі з Єрмаком. Зокрема, він нагадав про перехід під державний контроль Укрнафти, яку вони у Коломойську, як ви пам'ятаєте, віджали, та інших стратегічно важливих компаній. Ільто вказав на ще одного заступника Єрмака Ростислава Шурму, який роками працював у холдингу Ріната Ахметова, перш ніж став куратором енергетики та інших секторів економіки Офісу Президента. Як і Олеженьку Татарова, Шурму також вважають частиною машини Єрмака. Він, тобто Шурма, виконує роль касира для Єрмака та Офісу Президента, сказав колишній урядовець Зеленського на умовах анонімності. Офіційні особи в Вашингтоні, продовжує американець, безсумнівно стурбовані тим, що американські податки ризикують зникати у кролячій норі української корупції. Наглядовий орган Конгресу бере участь у щомісячних зустрічах щодо цього питання з представниками Державного департаменту, Міністерства оборони та Агентства міжнародного розвитку. До речі, зверніть увагу, друзі, як ви думаєте, от те, що такі статті з'являються вже в дуже поважних ділових виданнях, чи впливає це на те, як американці ставляться до допомоги Україні і наскільки вони вірять багато моментів, наскільки це допомагає різноманітним республіканцям качати всі ці історії, не давайте грошей? Окей, продовжуємо. Отже, Ірак, Афганістан, Гаїті, Боснія-Герцеговина – всі ці країни є застережливими прикладами потенціалу корупції під час відбудови після війни, сказала директор з міжнародних справ торгівлі управління звітності уряду США Латеша Лавгрейер. Проте, коли журналіст висловив припущення, що в Україні, схоже, зароджується новий олігархічний центр, такий режим, по суті, з центром в Офісі Президента, ця пані, звичайно, утрималась напряму від коментарів. Вона пояснила, що її команда ще не відвідувала Україну і не зустрічалася з українськими урядовцями. Найгірший сценарій, пише цей пан, для України, так от, на думку автора статті, полягає в тому, що олігархічні нахили Єрмака, не я це кажу, олігархічні нахили Єрмака посиляться до такої міри, що Вашингтон і європейські союзники відмовляться як від подальшої військової допомоги, так і від планів вливання в країну величезних обсягів коштів на післявоєнну відбудову. Таким чином, і це треба теж дуже чітко розуміти, друзі, в Україні відкриється ще одна глава корумпованого паразитичного правління, членство в ЄС стане нездійсненою мрією, а зневірені громадяни будуть вдаватися до сили, намагаючись скинути своїх гнобителів. За іронією долі, такий сценарій є моторошним відлунням того, як Росія під керівництвом глави Кремля Владимира Путіна перетворилася на олігархічну, повністю корумповану державу. Ще раз, друзі, те, що ви щойно прослухали, це не якісь там мої видумки, це стаття в дуже поважному виданні «Business Insider». Це видання, ну таке, знаєте, яке, коротше, читають всі люди з діловою, скажімо так, роботою в Сполучених Штатах, в Англії, в Європі. Як ви думаєте, це чому так з'являється? Тому що Андрій Єрмак настільки ефективний дипломат, що без нього нам не дадуть ППО? Чи може тому, що вже навіть всі, хоч трошки намагаються розібратися в українських реаліях, бачать, що насправді відбувається в нашій країні? Ну і для того, щоб поставити вишеньку на тортик в нашу сьогодні чудову таку історію, таке собі інфоасорті, буквально за один, друзі, день. Отже, хочу зробити величезний респект моїм колегам з програми «Схеми», які розкопали чудову історію, яка свідчить про те, що Володимир Зеленський – це людина, яка бреше, в принципі, в усьому. Но особливо вона збрехала от в тому, в чому був гігантський суспільний запит. Якщо ви пам'ятаєте, він приходив на лозунгах, що ніякого кумівства, значить, там всіх там, значить, кумівства не буде, у нас там нове, молоде, замінимо проклятих старих. Ну, а те, що, друзі, виявляється, він мало того, що займається кумівством, то він ще й розставляє людей з російськими паспортами, ну це вже, напевно, не дивує нікого. І тим не менше, ця історія, вона дуже добре, мені здається, підсумує все те, про що ми з вами щойно поговорили. Отже, друзі, чи знайомо вам таке прізвище Наум Баруля? Напевно, якщо чесно, ні. Ну, якщо ви, звісно, не людина, не завсідник всіх оцих дебільних програм типу «Ліга сміхів». Так от, друзі, отже, що накопала
програма «Схеми», за що їм величезний респект. Отже, продюсер Наум Баруля – це давній, творчий та бізнес-партнер Володимира Зеленського. Він має російське громадянство та бізнес у тимчасово окупованому Криму, який працює досі і продовжує сплачувати чималі податки у бюджет РФ. Наявність російського паспорту ніяк не завадила продюсеру ще й брати участь у конкурсі проєктів. Пам'ятаєте, отой от скандальний цей конкурс проєктів імені Сашеньки Ткаченка з санаторіями Незабудками, з фільмами Горбунова і так далі. Так от, цей товариш теж брав участь в, власне, всій цій історії. І навіть претендував на державне фінансування свого нового, як ви думаєте, в якому жанрі серіалу? Правильно, комедійного. Під назвою «Нижча ліга». Ну, тут назва, звісно, дуже промовиста. І от, друзі, що ж, давайте трошки подробиць про всю цю історію. Хто ж це такий, друзі? Це, знову ж таки, до питання про те, як формується нова зе-олігархія і хто в неї входить. От її чільний, друзі, представник. Отже, до 2004 року пан Баруля жив у нас в якому місті? Як ви думаєте? Ну, як ви думаєте, ну де? Звісно, в Москві. І як продюсер співпрацював із КВН, друзі. О, от з якого КГБшного кубла тягнеться вся ця історія. У 2009 році, мало того, пан Баруля отримав ще й російський паспорт. І чомусь раптом після Революції Гідності 2014 року він повернувся до України і почав співпрацювати з ким? Ну, само собою, з кварталом 95, яким тоді керував майбутній президент України, найвеличніший лідер сучасності і верховний головнокомандувач, прости господи, Володимир Зеленський. Баруля Зеленський разом створили гумористичне шоу, яке ви точно знаєте, під назвою «Ліга сміху». А також разом з ним вони робили низку українських сіткомів, наприклад, може ви це і чули, «Країна У», «Одного разу під Полтавою», «Одного разу в Одесі» і «Танька і Володька». Чесно, я вперше чую, ніколи не бачив, ну, може ви, люди, більш розумні знаєте. Після того, як Зеленський був обраний президентом, починається найбільш цікава частина цієї історії. Чи чули ви таке прізвище Ірина Борзова, друзі? А може раптом іноді колись воно у вас там, знаєте, так вигулькувало серед депутатів «Слуг народу»? Да, вона у нас стала, звісно ж, депутаткою від «Слуг народу». А хто вона така? Вона донька пана Барулі. А чому ж у неї прізвище Борзов? А тому що її чоловік Сергій Борзов рішенням новообраного лідера країни став у нас головою цілої Вінницької області. І, до речі, продовжує цю область і очолювати. Хоча в більшості областей всіх керівників вже міняли по 5 разів. Ну тут братюня, он свой, братішка, слово пацана і от це от все. Журналісти «Схем» з'ясували, що Наум Баруля, а тепер найсмачніше, друзі, їздив за російським паспортом, який отримав ще в 2009 році, в Крим. До 2019 року включно. Мало того, цей шановний пан переєстрував там своє майно та бізнес за законодавством окупантів, а також ще й придбав нову нерухомість, друзі, на загальну суму 60 мільйонів рублів. Цитую своїх колег. Заробляючи гроші в Україні на виробництві телевізійних проєктів, Наум Баруля після анексії півострова продовжив там купувати нове майно як громадянин Росії за законами окупантів. У 2017 році він став власником земельної ділянки на 7 соток у Судаку. Вже за рік там же набув ще у власність ще 6 соток та 7-поверхову будівлю площею понад 2 тисячі квадратних метрів, розповіли журналісти «Схем», посилаючись на офіційні російські реєстри та бази даних. Окремо колеги зі «Схем» виявили, що Наум Баруля влітку 2023 року подавав заявку на державне фінансування в Україні свого цього проєкту під назвою «Нижча ліга». Хоча, нагадаю, що згідно законів, участь громадян РФ була заборонена умовами конкурсу. Знову ж таки, цитую колег. Ця заявка на майже 32 мільйони гривень з бюджету перемогла. Але зрештою контракт не був укладений, бо Наум Баруля сам відкликав свою заявку у розпал скандалу з іншим переможцем цього ж конкурсу, серіалом «СМТ Інгулець» Юрія Горбунова. А тут, друзі, давайте ми згадаємо, як ми, в тому числі тут на каналі «Цензурнет», чи не перші почали підіймати дикий скандал з приводу цієї історії. Тому, якщо ми хоч трошки причетні до того, що черговий зе-урод не отримав в розпал війни десятки мільйонів гривень на виробництво свого низькопробного шлаку, це
прям дуже і дуже приємні, друзі. До речі, щоб ви розуміли, восени цього року в ефірі каналу ТЕТ уже вийшов 16-серійний комедійний серіал під назвою «Волонтери». Виробництво ТОВ «Драйв Продакшн». Співзасновником є теж таки той самий Наум Баруля, друзі. Отже, що ми бачимо? От, знову ж таки, по цих двох прекрасних історіях. От коли біля вас знову буде людина, яка каже, а хто вам сказав, що Єрмак плохой? Ну, нигде, хто это? Это все одни парахоботы, говорят. Это ж хороший человек, он патриот. Он, посмотрите, ездит, вот американцы ему руку жмут. Вы что, парахоботы все, агенты Кремля? Покажіть їм, тикніть в морду матеріали американської ділової преси, матеріали українських розслідувальних сайтів, які дуже чітко показують одну річ, що Володимир Зеленський, по великому рахунку, абсолютно нічим в своїй політиці не відрізняється від того, чим, скажімо так, в своєму зрілому етапі був Віктор Федорович Янукович. Так само він формує клас нової олігархії, стару він намагається відтирати. Згадайте, Янукович робив те саме. Він намагався свого синка і його дружків витягти, так би мовити, а інших трошки прищеміть. Володимир Олександрович робить те саме. Тільки масштаби у нього ще більш маленькі, але, правда, ще і війна у нас, і тому все це настільки ще і огидно, і жахливо виглядає. Я, до речі, нагадаю, що Віктор Федорович закінчив свої жадібності і безпринципності тим, що продав країну. Я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович до такого не дійде. Але коли ти бачиш от таких от Наум Баруль, які з російськими діючими паспортами стають одним із головних чинних таких, знаєте, дійових осіб системи влади Зеленського, а також те, як американці вже прямо говорять про те, що, по суті, Єрмак став новим головним олігархом українським, то, ви знаєте, у мене виникають дуже великі такі перестороги щодо того, що ж буде з Україною. І насправді, чи не є це ціллю певних людей з оточення Володимира Олександровича, які б дуже хотіли, щоб Україну через весь цей треш просто кинули, ну, по суті, в пащу Росії. Хто б це міг бути? Це хороше питання, на яке, якщо чесно, у мене відповіді нема. Подумайте, може воно є у вас? Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте поставити, будь ласка, лайк. Підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, можете стати спонсором нашого незалежного видання. А також обов'язково не забудьте підписатися на наш другий канал «Шоубісики». Дякую вам за увагу. Думай